До початку опалювального сезону залишилось приблизно півроку, а у Сумах вже активно обговорюють можливі проблеми з теплопостачанням. Як і восени минулого року, в обласному центрі існує загроза зриву подачі тепла у квартири містян. Як планують вирішувати ці питання, дивіться вже за мить. Середина жовтня 2018-го. Керівництво СНВО повідомляє про те, що через борг у 19 мільйонів гривень перед НАК «Нафтогаз» опалювати будинки Ковпаківського району підприємство не зможе. Я не обвиняю абсолютно поставщика газу, це його право, але сьогодні він вирішив в передвір'ї опалювального сезону одним махом вирішити питання погашення залишившої задовженості. Водночасно підприємство це зробити не може. Довгі перемовини із НАК «Нафтогазом», керівництвом СНВО, міською та обласною владою, і на початку листопада сумчани нарешті отримують тепло у власних квартирах. Вчора пізно вечором був прийнятий газ, виконано розпломбування газових сітей котельної. І сьогодні ми котельну включили в роботу. А це травень 2019-го. Перед містом знову постає питання, чи буде опалення цього року. На сьогоднішній день борг котельні північного промвузла за спожитий газ зріс майже у 10 разів і складає 183 мільйона гривень. Аби підприємство розпочало опалювальний сезон, необхідно погасити 90% боргу. Але як це зробити, ніхто не знає. На сьогоднішній день шляхів вирішення погашення заборгованості перед НАК «Нафтогазом» у них немає. І вони нам жодного заходу і плану не надали на сьогоднішній день. Конкретних дій, як сплатити борг, керівник дирекції котельні північного промвузла не називає. Зараз прорабатуються питання, розробляються графіки погашення заборгованості, графіки реструктуризації. Тим часом у міській раді вже розробляють план Б на випадок, якщо заборгованість погасити не вдасться. Згідно з цим планом, забезпечувати теплом будинки всього міста буде Сума Теплоенерго. Мова йдеться про будівництво додаткового виходу, третього виходу Сумської ТЕЦ, який надав би змогу подати теплоносій опальний період від Сумської ТЕЦ до споживачів, які наразі обслуговуються котельно-північного промислового вузла. Директор підприємства зауважив, що потужності ТЕЦ на все місто вистачить. Втім, чи встигнуть прокласти необхідні трубопровідні шляхи, чи сплатить СНВО свої борги «Нафтогазу» – невідомо. Тож питання опалення Курського району восени і досі залишається відкритим. Ірина Дворниченко, Єгор Криворучко, новини СТС.